Вітаю вас! Тема сьогоднішньої лекції – психологія маніпулятивного та токсичного спілкування. Працюємо за наступним планом. Перше питання – психологічні особливості маніпулятивного спілкування. Друге питання – нейтралізація та захист від маніпуляцій. Третє питання – психологія токсичного спілкування. І четверте питання – рекомендації по спілкуванню з токсичними особами. Отже, маніпуляції в спілкуванні та захист від них. Якщо ви спитаєте кого-небудь про те, що для них є важливим в спілкуванні з іншими людьми, то часто можна почути такі слова, як довіра важлива, чесність, відкритість, толерантність. Але слід сказати, що в реальному житті та професійній діяльності ми часто стикаємося з речами, які є протилежними. Тобто маніпуляціями або токсичним спілкуванням. Слід сказати, що маніпуляція – це як зброя, скажімо, або як скальпель. Все залежить від того, в чиїх він руках знаходиться. В руках хірурга, наприклад, скальпель може використовуватися для збереження життя, а в руках злочинця – як зброя, як засіб вбивства. Так само і маніпуляції можуть приносити користь, використовуватись в благо, так і завдавати шкоди. Тому маніпуляція може бути і в допомогу, як кажуть, і на шкоду. Все залежить від того, в чиїх вона руках. Що таке маніпуляція? Маніпуляція в спілкуванні – це приховане від людини спонукання її до зміни відношення до чого-небудь або кого-небудь, прийняттю рішень і виконанню дій, необхідних для досягнення маніпулятором власних цілей. При цьому важливо, щоб людина вважала ці думки, рішення і дії своїми власними і визнавала себе відповідальними за них. В цьому є сутність маніпуляції. Сутність маніпуляції так само проявляється в характеристиках маніпулятивного впливу. Які ж це характеристики? Перше, це приховування впливу. Маніпулятивний вплив завжди прихований. Відсутні відкриті спонукання, відкриті прохання, відкриті питання, а є лише натяки, є лише будь-які облудні способи, які маніпулятор використовує для досягнення своїх особистих, я підкреслюю, особистих цілей. Друга характеристика – це багатовекторність. Тут використовуються і прийоми відволікання уваги, і обмеження людини за часом, обмеження її в інформації, зниження критичності, ізоляція, щоб у людини не було можливості перевірити інформацію, перевірити, скільки часу відведено, скажімо, на деякі речі. Відповідно, це так само одна із суттєвих характеристик маніпулятивного впливу. Наступна характеристика – психологічний тиск. Тут маніпулятор може і перехоплювати ініціативу, і скорочувати час на прийняття рішення, натякає на свої зв'язки з людьми, які займають певні соціальне положення. Наступне – проникнення в психічну сферу. Проникнення в психічну сферу
об'єкта маніпуляції відбуваються через так звані струни душі або ахілесову п'яту, слабкі місця, вразливості, через гордість людську, через її відчуття справедливості, хобі, зацікавленість в комусь тощо. Під час маніпуляції так само експлуатуються особистісні якості, тобто використовуються на користь маніпулятора. Наприклад, створюється конкуренція мотивів, викликається сумнів в правильності власних дій людини, обезцінюючи цю людину або її конкретні дії. Підвищується спонукальна сила того мотиву, який корисний саме для маніпулятора, для того, щоб людина вчиняла дії на користь маніпулятора. Люди, які маніпулюють. Зупинимося на цьому питанні, оскільки без людей, які маніпулюють, та людей, якими маніпулюють, маніпуляції були б неможливими. На думку Шострома, існують різні види маніпуляторів. Перший вид – активні маніпулятори. Ці люди не мають бажання взяти відповідальність на себе. Їм краще зробити відповідальними за все іншу людину, якою можна управляти і яку можна контролювати. Деякі маніпулятори, бажаючи або не знаходячи кохання навколишніх, намагаються добитися влади над ними. А ця влада добувається силою власного хитрого маніпулятивного розуму. Пасивні маніпулятори. Деякі люди настільки бояться заслужити чиєсь несхвалення, що намагаються догодити всім, або ж коли їм не вистачає сил впоратися з життєвими труднощами, то маніпулятору зручніше зайняти пасивну позицію «робіть зі мною, що хочете», розраховуючи на те, що він отримає саме той результат, який і запланував. Маніпулятори, що змагаються. Такі люди сприймають життя як постійний турнір, а собі призначають роль бійця. Для них важлива постійна битва, ділові партнери розглядаються як суперники або як вороги. Реальні або потенційні. Байдужі маніпулятори. Ці люди грають у байдужість і індиферентність, намагаються усунутися від контактів і своєю байдужою поведінкою змушують інших задовольняти якісь власні потреби. Ще одна класифікація маніпуляторів виглядає в наступний спосіб. Тут всіх маніпуляторів поділяють на такі типи: диктатор, калькулятор, хуліган, суддя, ганчірка, прилипайло, щира душа, мученик. Коротко про їх характеристики. Диктатор наказує, розпоряджається, демонстративно нікому не підкоряється, перебільшує свою силу, домінує, робить усе, щоб керувати своїми жертвами. Каже: мені байдуже, що написано у посадовій інструкції. Сказав не буду, значить не буду. Когось іншого призначте. Тощо. Калькулятор намагається все прорахувати, проконтролювати, в тому числі проконтролювати людей та ситуації. Він постійно обманює, прагне перехитрити, обіцяє якоїсь вигоди. А давайте ліпше, наприклад, зробимо так, а потім отак. Я всі години відпрацював, тому я всі вихідні маю відпочивати. Це все я спланував, прорахував, завдяки мені все це трапилось. Тощо. Хуліган
демонструє агресивність, жорстокість і недоброзичливість. Свариться, критикує, провокує скандали, керує за допомогою погроз, будь-яку розмову перетворює на сварку зі співрозмовником. Або звинувачує когось, типу, я мовчати не буду, ви що, зовсім тут вже, та пішло воно, тощо. Суддя. Підкреслено скептичний і критичний, оцінює і нікому не вірить, злопам'ятний, постійно когось засуджує. Це неподобство, це порушення. Я один щось роблю, а ви... Далі. Ганчірка. Зазвичай це жертва диктатора і його повна протилежність. Нічого не запам'ятовує, не чує, не бачить, постійно щось губить. Ой, не можу, не знаю, а що тут робити, а як з цим впоратися, тощо. Прилипайло, ще один тип. Цілковита протилежність калькулятору. Шукає завжди вашої допомоги, піклування, набувається у друзі, піддакує, перебільшує свою залежність, прагне, щоб про нього турбувалися, і з готовністю дозволяє іншим робити за нього його роботу. А ви також будете в цьому приймати участь? А з ким я буду? Я один не впораюся. Краще з кимось. Наступний тип – щира душа. Занадто доброзичливий, вважає добротою і любов'ю, відмовити йому неможливо, тому що він в певній мірі є підлабузником. Тому і протистояти такому набагато важче, аніж хулігану, наприклад. Адже боротися із добротою, підлабузництвом не так-то й просто. Та не хвилюйтеся, я все зроблю, як ви хочете, я виключно за вас. Заради вас я можу гори перевернути. Тощо. І мученик. Обвинувачує керівника у власних труднощах, постійно скаржиться, скиглить, ниє. Йому постійно гірше за всіх, у нього постійно більше проблем, ніж у всіх. Ви мене в могилу зведете. Погляньте, до чого я дійшов. Постійно ця робота на мене покладається. Тощо. А зараз візьміть ручки або карандаш і папір. І ми виконаємо два тести. Перший тест дозволить оцінити вашу схильність до макіавелізму, тобто здатності маніпулювати іншими. А другий тест дозволить оцінити те, наскільки легко вами маніпулювати. Тобто в першому тесті ви знаєте про себе як суб'єкта маніпуляції, а у другому як об'єкта маніпуляції. Ви можете в будь-який момент зупинити відео, якщо ви щось не встигаєте, і зробити це самостійно. Отже, поїхали. Опитувальник для виявлення вираженості макіавелізму. Цей опитувальник складається з 20 тверджень, половина з яких позитивно, а інша негативно пов'язані з цією рисою особистості, здатністю до маніпуляції. Відповіді даються за наступної градації. По питанням із знаком плюс. Абсолютно згоден 5 балів, згоден 4 бали, важко сказати 3 бали, не згоден 2 бали і абсолютно не згоден 1 бал. По питанням із знаком мінус. Абсолютно згоден 1 бал, згоден оцінюється в 2 бали, важко сказати 3 бали, не згоден 4 бали і абсолютно не згоден 5 балів. Тобто ви ставите номер питання і бал відповідно до тієї градації, про яку я тільки що говорив. Починаємо. Перше.
Ніколи не кажи кому-небудь, що ти робиш щось, якщо це тобі не приносить вигоди. Друге. Більшість людей хороші і добрі. Третє. Найкращий спосіб ладити з іншими людьми – це говорити їм тільки приємні речі. Четверте. Ти повинен робити щось лише в тому випадку, якщо абсолютно впевнений, що це правильно. П'яте. Найкраще – це вірити, що будь-яка людина буде шахраювати, якщо тільки трапиться слушний випадок. Шосте. Потрібно завжди бути чесним, незважаючи ні на що. Сьоме. Іноді можна і завдати шкоди іншому, щоб отримати те, що хочеться. Восьме. Більшість людей не буде старанно працювати, якщо їх не змушувати. 9. Краще бути звичайною, рядовою і чесною людиною, ніж відомою і нечесною. 10. Краще чесно сказати людині, чому тобі потрібно, щоб вона допомогла тобі, ніж придумувати якусь небилицю і обманним шляхом спонукати її допомагати тобі. 11. Процвітаючі люди в основному чесні і хороші. 12. Той, хто вірить усьому, піддає себе великій небезпеці. 13. Злочинець – така ж людина, як і всі ми, тільки вона виявилася настільки дурною, щоб попастися. 14. Більшість людей правдиві. 15. Бути добрим, хорошим, з важливими для тебе людьми, навіть коли ти їх не любиш, це розумно. 16. Можна бути хорошою людиною завжди і в усьому. 17. Більшість людей не піддаються обману, їх нелегко обдурити. 18. Іноді треба трошки шахраювати, брехати, щоб отримати те, що хочеш. 19. Брехати, обманювати завжди недобре. І 20. Втрата грошей – це набагато більша неприємність, ніж втрата товариша. Тепер нам треба обробити дані і зробити висновки. Оцінка кожного твердження, як я вже говорив, проводиться за 5-бальною шкалою. І у твердженнях, де стоїть знак плюс, оцінюється за такою градацією. Абсолютно згоден 5, згоден 4, важко сказати, 3, не згоден 2 і абсолютно не згоден 1. У випадку зі знаком мінус навпаки, абсолютно згоден і абсолютно не згоден 5. Кількість набраних балів підсумовується і результат показує рівень макіавелізму, тобто здатності до маніпуляцій іншими людьми. Якщо ви набрали 20 балів, то ви щирий, відкритий і такий, який не маніпулює і не може маніпулювати іншими людьми. 20 – це мінімальний бал. Якщо ви набрали близько 100 балів, ви є людина-маніпулятор. Середнє значення. Тут 50-60 балів. Ну, все, що нижче 50, це буде нижче за середній рівень. Все, що вище за середній рівень цієї властивості. І ще один тест. Цей тест, як я вже говорив, дасть можливість вам подивитися на себе з погляду об'єкта маніпуляції. Чи легко вами маніпулювати?
Всі ми намагаємося вберегтися від маніпуляцій, тобто прихованих психологічних впливів навколишніх людей. Із даного тесту ви можете довідатися, наскільки ви піддатливі таким впливам. Вам треба вибрати із запропонованих відповідей ту, яку більше всього підходить для вас. Починаємо. Перше. Чи піддаєшся ти на умовляння колег і близьких зробити те, що не мав намірів робити взагалі? А. Ні, якщо я сам не прагну, вмовити мене неможливо. Б. Тільки якщо вони мене дуже-дуже попросять і справа буде дійсно вартою. І В. Мені буває дуже складно відмовляти людям. Друге. Чи готовий ти жертвувати власними інтересами, щоб зберегти гарні стосунки з людьми? А. Ні. Для всіх гарним не будеш. Б. Іноді. Буває, йду на деякий компроміс, але повністю своїми інтересами ніколи не жертвую. І В. Головне для мене зберегти гарні відносини з людьми, заради цього я можу піти на поступки. Третє. Чи траплялось таке, що ви піддавались на умовляння продавця купити непотрібний вам товар чи річ? А. Ні. Мене на умовляння не купиш. Б. Одного разу мені цілком вистачило, щоб більше не робити подібних помилок. І В. Так бувало. 4. Як ти зробиш, якщо твій начальник попросить тебе виконати роботу, яка не входить у твої посадові обов'язки, або просто попрацювати у вихідні, говорячи, що він цього не забуде і обов'язково незабаром підвищить тобі зарплату? А. По-перше, я йому не повірю. А по-друге, відішлю його до посадової інструкції положень Кодексу законів про працю. Б. Погоджуся тільки за умовою виключення і заздалегідь обмовлю належні мені компенсації. В. Думаю, що погоджуся, тому що з начальством сперечатися собі дорожче, а раптом і правда зарплату підніме. 5. Беручи участь у робочій нараді, чому ти віддаєш перевагу? Погоджуватися з точкою зору керівництва або відстоювати свою власну думку про обговорюваним питанням? А. Буду відстоювати свою точку зору, поки навколишні, включаючи начальство, не доведуть мені, чому я повинен прийняти їх позицію. Б. Після попереднього обговорення можу прийняти позицію керівництва, якщо в ній немає принципових протиріч із моєю власною позицією. І В. Що користі впиратися, адже більшість співробітників підтримає точку зору керівництва. 6. Чи часто колеги, посилаючись на надмірну завантаженість чи хворобу, просять тебе допомогти їм виконати їх роботу? А. Ні. Б. Іноді, не часто. І В. Досить часто. 7. Як ти зробиш, якщо ти зібрався йти, а твій друг чи подруга подзвонить тобі і захватом почне розповідати хвилюючі новини? А. Вибачившись чемно, але твердо скажу, що зараз говорити не можу. Б. Поговорю небагато заради пристойності, потім постараюся згорнути розмову. В. Терпляче стану вислуховувати у таємниці, сподіваючись, що це скоро закінчиться. 8. Останнє. Як ти зробиш, якщо твій керівник говорить, що ти найкращий його співробітник і взагалі всього підприємства, відділу, і просить всього тиждень побути за нього, поки він відпочине в Швейцарії? А. Відмовлюся, сказавши, що мені самому необхідний повноцінний відпочинок. Б. Погоджуся, але обов'язково домовлюся про умови і компенсації. І В. Думаю, погоджуся, дякуючи за таку довіру.
Тепер нам треба обробити і пояснити ці результати. За кожну відповідь А нараховується 4 бали, відповідь Б 2 бали і відповідь В 0 балів. Порахуйте. В результаті ми отримаємо наступне. Від 22 до 32 балів ви людина незалежна і самостійна. Вами дуже складно або навіть майже неможливо маніпулювати, тому що ви досить легко розпізнаєте спроби схованого психологічного впливу і ставите маніпулятора на місце. Від 12 до 20 балів. Ви непогано адаптовані до життя в сучасному суспільстві і цілком стійкі до різних спроб прихованого психологічного впливу з боку інших, особливо малознайомих людей. Але у випадку, якщо маніпулятор досвідчений і знає, на які важелі вашої душі натискати, близькі люди, начальник, друзі, ви можете не вистояти під напором подібної чарівності і піддатися на угоди. Тому пам'ятайте, що ви є не меншою цінністю, чим будь-яка інша людина, цілком маєте право на психологічну незалежність. До 10 балів ви людина добра і дуже порядна, тому прагнете допомагати людям і навіть зазнаєте деяких труднощів в ситуаціях, коли краще було б відмовити. Вам слід пам'ятати, що є люди, які безсоромно користуються вашою добротою і безвідмовністю, яку вони розуміють як слабкість для того, щоб використовувати вашу доброту, використовувати вашу роботу і вашу порядність, задовольняючи свої власні потреби. Будьте обережні, використовуйте свою чутливість, щоб розпізнавати потенційного маніпулятора і навчитися йому спокійно відмовляти, казати «ні». Прийоми маніпуляції. Нав'язування ролі. Угадавши бажання людини, маніпулятор починає нав'язувати роль незамінного працівника, безкорисливої співробітниці, усіма коханого. Вас роблять другом. Маніпулятор довірливо розповідає про себе, потім звертається з яким-небудь проблемним проханням. Доброзичливець. Надзвичайно люб'язно і доброзичливо розпитує про особисті справи, труднощі, потім звертається з проханням, в якому після такої розмови важко відмовити. Дружимо проти спільного ворога. Маніпулятор довірливо повідомляє про те, як негативно висловився про вас хтось. Він пробуджує вашу ворожість до недоброзичливця, підштовхує до певних дій чи слів. Вас роблять соратником по спільній справі. Наприклад, людина з розрахунком на розуміння і співчуття присвячує вас свій чудовий проект, реорганізації, наприклад, і відразу просить показати керівнику його ідеї. Мрячні натяки. Маніпулятор не висловлює прямо своє безтактне прохання, а ходить навколо, натякає. Бере змором. Маніпулятор із чарівною посмішкою знову і знову повторює те саме прохання, не виконати яке ви вже не можете або не хочете. Розглянемо ще прийоми маніпуляції. Тут серед основних прийомів метою є пряме змушення співрозмовника прийняти помилкове, невигідне для себе або для своєї позиції рішення. І серед таких маніпуляцій
виділяються наступні. Роздратування співрозмовника. Виведення його зі стану психологічної рівноваги глузуваннями, обвинуваченнями, докорами або іронією, що змушує його нервувати і в результаті приймати необдумані рішення. Прискорення темпу. Використання швидкого темпу мовлення, вимога прийняти рішення тут і зараз, під загрозою втратити унікальну можливість, спеціальну пропозицію, спонукає вас так само помилятися і приймати невигідні для себе рішення. Переведення дискусії в сферу домислів. Переведення полеміки в русло підозр, викриття, щоб змусити співрозмовника або виправдовуватися, або говорити про те, що це не має ніякого відношення до суті справи, тим самим витрачаючи час і сили. Відсилання до вищих інтересів. Натяк на те, що позиція співрозмовника зачіпає інтереси тих, кого вкрай не бажано зачіпати і турбувати. Карфаген повинен бути зруйнованим. Бездоказове повторення однієї тієї ж думки так часто, щоб співрозмовник до неї звик і прийняв її як очевидну. Недосказаність у зв'язку з особливими мотивами. Натяк на те, що повна інформація не може бути озвучена у зв'язку з якимись особливими там мотивами, про які не можна говорити і повідомляти, і тому ви приймаєте рішення на основі неповної інформації. Фальшивий сором. Використання помилкового доводу, з яким опонент не буде сперечатися після заяв типу «Вам, звичайно ж, відомо, що наука встановила», ви, мабуть, знайомі з літературою, яку написав такий-то автор, і ви побоїтеся привселюдно розписатися у власній некомпетентності, відповідно промовчите або кивнете головою, що ви знайомі з цим, і відповідно на основі цього приймете непопулярне, невигідне, помилкове для себе рішення. Використання незрозумілих слів у спілкуванні. Так само, аналогічно попередньому прийому, побудовано на небажанні визнати, що ви не знайомі з даним терміном і показати свій недостатній рівень освіченості чи інтелекту. Демонстрація образи. Відхід від відповіді на небажаний аргумент через імітацію образи на поведінку співрозмовника. Наприклад, ви за кого нас тут приймаєте? Замість того, щоб аргументувати свою відповідь, людина проявляє агресивність, нападає і демонструє власну образу. Уявна неуважність. Втрата потрібних документів, пропуск аргументів або небезпечних доводів опонента. Уявне нерозуміння. Повторення доводів співрозмовника своїми словами з навмисним перекручуванням отриманої інформації. Багато несумісних питань. Включення в одне питання низки малосумісних між собою питань із наступним обвинуваченням або непорозумінням суті проблеми, або у відході від відповіді на одне із суттєвих, важливих питань, яке розглядається. А що ви маєте проти? Ще один прийом. Вимога до опонента надати критичні доводи з наступним обговоренням його аргументів замість аргументації запропонованої теми, запропонованої тези. Примус до однозначної відповіді. Тиск на опонента з метою отримати однозначну відповідь так або ні, причому відразу,
Скажіть прямо і скажіть відверто. Хоча в деяких ситуаціях не можна обмежуватися відповіддю так чи ні. Рабулістика. Навмисне викривлення смислу висловленням опонента, які подаються як забавні і дивні. Наприклад, ваш колега вже домовився до того, що він називає співбесідника співбовдурником. Віднесення факту до особистої думки. Віднесення, заснованого на фактах аргументу опонента до його особистої позиції. Такими словами, наприклад, як це всього лише його особиста думка. Тощо. Демонстративна підтримка. Людина якби зовнішньо підтримує доводи опонента, і це спрямовано на те, щоб заспокоїти його згодою, відволікти увагу, а потім привести потужний контраргумент, створивши враження дуже ґрунтовного знайомства з даною темою і відповідно бачити неспроможність об'єкта маніпуляції адекватно розв'язати проблему. Ще одна група прийомів і видів маніпуляції, які засновані на почуттях та емоціях. Маніпуляція любов'ю. В даному випадку на одну чашу терезів вкладеться кохання, а на іншу якась конкретна умова. В даному випадку виходить, що кохання – це якісь товари, які за потреби можна обмінювати на послуги чи гроші. Вся історія спецслужб, правоохоронних органів свідчить про те, що любов, секс часто використовувалися як об'єкт маніпуляції. Відповідно, гарні жінки або чоловіки влюбляли в себе одружених, таким чином компрометували їх. І ця маніпуляція отримала назву медова пастка. Маніпуляція стресом. Стрес призводить до неадаптивної поведінки, до відхильної поведінки, яка порушує певні правила і норми. І тут є хтось, хто це бачить і починає шантажувати або користається ситуацією. Так само в прийомах вивідування інформації, тобто інформаційній маніпуляції, створюються певні гострі ситуації або ставиться несподіване стресове питання. Відповідно, ця маніпуляція називається стресовою пасткою. Коли виникає стрес, людина шукає шляхи позбутися від нього, але не всі способи, не всі шляхи є адекватними і здоровими. Людина використовує багато адиктів, відповідно може потрапляти в певну компрометуючу ситуацію і далі слідує будь-які пропозиції, спрямовані на те, щоб об'єкт маніпуляції виконував забаганки маніпулятора. Маніпуляція страхом заснована на загрозі покарання або виникнення певних проблем у зв'язку з невиконанням певних вимог і зобов'язань. Особливості цієї маніпуляції – використання людських страхів. Це одні із найулюбленіших прийомів маніпуляторів всіх типів і мастей. Дуже часто вони грають на недостатній поінформованості людини. Тому якщо вам регулярно пудрять мозок з приводу якихось міфічних небезпек і закликають зробити те чи інше, щоб їх уникнути, спочатку наведіть довідки. Отримайте більше інформації. Задавайте більше питань. Маніпуляція невпевненістю в собі.
Особливості цієї маніпуляції, коли маніпулятор не має реального авторитету, не є владою для людини, але хоче нею бути і тому шукатиме підтвердження своєї влади над іншим за рахунок недоліків цього іншого, його невпевненості, зниженої самооцінки. Іноді він сам може робити об'єкта маніпуляції невпевненим, тому що постійно обезцінює всі його досягнення і натякає на неспроможність справитися без нього і без його допомоги. Маніпуляція почуттям провини. Об'єкт впливу змушений виправдовуватися і загладжувати провину, відповідно виконуючи вимоги маніпулятора. Маніпуляція на гордості і марнославстві. Людині роблять комплімент, в результаті вона повинна виправдовувати такий амбіційний виклик і доводити свою успішність. При цьому вона не отримує нічого взамін, тільки лише пусті слова і похвали. Маніпуляція на жалості. Тут виникає бажання із жалості все зробити за маніпулятора, який каже, що без твоєї допомоги ніяк, з моїми проблемами зараз немає часу цим займатися, дуже серйозно хтось хворіє там, або ще якісь проблеми виникли. Тобто маніпулює жалостю. Маніпуляція на надії, на обіцянках. Хибна обіцянка підвищення, заохочення, гарного ставлення, захисту у випадках, коли буде правильно людина себе поводити по відношенню до маніпулятора. Спонукає так само на помилкові дії, невигідні для себе рішення. Як захиститися від маніпуляції? Тут можна запропонувати два варіанти. Перший – це нейтралізація маніпуляції, і другий – це захист від маніпуляції. Нейтралізація. Існують три основні способи нейтралізації цих та інших прийомів психологічної маніпуляції. Повз вуха. Метод полягає у відході від дискусії, ухилянні від прямих запитань або зміні теми розмови. Можна щось упустити, відволіктися на уявний телефонний дзвінок або смітинку, що потрапила в око, наприклад. Ціль методу – виграти час і протидіяти або увернутися, ухилитися від маніпуляцій. Розставити крапки над «і». Це може бути пряма заява про те, що опонент намагається вами маніпулювати з позначенням його справжнього мотиву. Наприклад, скажіть прямо, чого ви від мене хочете. Щоб я розлютився і відмовився від своїх вимог? Контрманіпуляція. Це використання прийомів маніпуляції, що дозволяють відбити атаку опонента і змусити його до прийняття невигідного для себе рішення. Якщо вами маніпулюють, то ви можете відповісти контрманіпуляцію. Така ситуація може спричинити різке загострення стосунків і виникненню конфлікту, хоча він може бути і конструктивний. Захист від маніпуляції. Крім способів нейтралізації, виділяються також способи захисту від маніпулювання. Перше. Необхідно знати основні способи маніпулювання, які ми розглянули з вами, і пам'ятати, на що вони спрямовані. На отримання якоїсь вигоди, на те, щоб збити вас з толку, відволікти від власних інтересів. Друге. Захист
від маніпулювання припускає постійне, чітке і ясне збереження у свідомості ваших головних інтересів. Третє. Маніпулювання – це гра на емоціях і почуттях людини. Отже, захистом від маніпуляцій може виступати емоційний самоконтроль та саморегуляція. Важливо правильно ухвалювати рішення тверезою свідомістю, не серцем, а розумом, як кажуть, мати холодний розум. Таким чином, ви позбавите маніпулятора його головного інструменту – впливу на ваші емоції. Четверте. Перш ніж погоджуватися на пропозицію, яку вам нав'язують, приділіть більше часу вивченню цієї пропозиції. Обмеженість у часі в руках маніпулятора є гарним способом. Люди часто ухвалюють невірні рішення і йдуть на необґрунтовані вчинки, коли в них недостатньо часу на обдумування. Не поспішайте. Наявність часу на обмірковування дозволить оцінити ситуацію, відшукати шляхи виходу з критичного положення. Можливо, таке відтягування викличе почуття сумніву у вас, але це привід для того, щоб ви задавалися уточнюючими питаннями і задавали такі питання вашому опоненту і шукали інші шляхи, обхідні шляхи. П'яте. Часто люди, які регулярно зазнають маніпуляції, попросту не вміють відмовляти. Вони розуміють, що їх використовують, але нічого поробити з цим не можуть. Не можуть у потрібний момент сказати «ні». Навчившись говорити «ні» людям, які вас використовують, ви будете говорити «так» своїм бажанням і своїм інтересам. Це дуже важлива комунікативна навичка. Спокійно відмовляти. Шосте. Активним способом захисту від маніпуляцій є їхнє виявлення. У такому випадку можна розкрити приховані наміри маніпулятора. З недовірою в голосі запитайте про цілі, які переслідує цей маніпулятор. Сьоме. Критичне зауваження, негативна оцінка маніпулятивного сигналу, його осуд, глузування стосовно дій маніпулятора. Це так само все послаблює маніпулятивне вторгнення або зводить його на ні. Восьме. Ігнорування – ще один спосіб. Тільки у відмінності від попереднього більш стриманий, пасивний. Треба просто пропустити сказане маніпулятором повз вуха, проігнорувати. Можна при цьому тактовно натякнути, що ви розумієте його мету і його поведінку. Дев'яте. Відповідайте маніпуляцією на маніпуляцію. Коли ви розумієте сутність того, що відбувається, бачите, куди спрямовані впливи співрозмовника, ви дозволяєте маніпулятору продовжити те, що він робить, але вже під своїм контролем і у своїх інтересах. Використовуйте маніпуляцію опонента на власну користь. 10. Одним із способів захисту від маніпуляцій є непередбачуваність. Непередбачувана людина невразлива, про неї складно скласти думку, до неї складно підлаштуватися, а тому її складніше використовувати, ніж ту людину, яка прогнозована. 11. Так само не губляться в складних ситуаціях комунікабельні люди, у яких розвинена комунікативна компетентність. Маючи за плечима багатий досвід спілкування, вони з легкістю визначають моменти, коли ними прагнуть скористатися і красиво протидіють маніпулюванню. Тому розвивайте власні комунікативні навички і пам'ятайте, що від цього залежить ваша психологічна безпека. Але крім маніпулятивного спілкування, дуже розповсюдженим є також токсичне спілкування, на чому ми зараз і зупинимось. Спілкування з токсичними особами. Людина використовує токсичність як спосіб поведінки за браком інших способів захистити себе,
перевернути увагу і бути побаченим або ж почутим. Токсичність отруює атмосферу, електризує, вносить напругу, заряджає зміст негативом. І це все унеможливлює розвиток стосунків, особливо на довготривалу перспективу. Що ж робить комунікацію токсичною? Основні прояви токсичної комунікації в наступному. Це напад звинувачення, виправдовування, сарказм, іронія, ігнорування, маніпуляція, також це токсичне спілкування, або знецінення. Основна природа токсичності – це страх бути переможеним, не бути побаченим і почутим, як я сказав уже, бути виключеним з групи. Автор теорії токсичної комунікації Джон Готман. Які ж ознаки мають токсики, тобто люди, для яких є токсичне спілкування нормою? Вони грають на почуттях та маніпулюють тими, хто поруч, егоцентричні та схиблені на контролі, королі чи королеви драми, не схильні до співпереживання, емпатії, їхня поведінка майже ніколи не буває послідовною, прагнуть постійно бути в центрі уваги, порушують особисті кордони людей, не вміють визнавати своїх помилок. Існують різні типи токсичних людей, тому всі перераховані нижче способи поведінки або риси, які забезпечують таку поведінку, не обов'язково будуть притаманні одній людині. Токсичне спілкування завжди негативно позначається на психічному здоров'ї, тому що, по-перше, вганяє в стресовий стан, псує настрій на цілий день, а може й більше, знижує впевненість у собі через постійну критику, гальмує особистісний розвиток, викликає спустошення, знецінення, знесилення, змушує почуватися винним. Існують багато класифікацій токсичних особ. Ми з вами розглянемо деякі з цих класифікацій. Відповідно до однієї класифікації, токсичні особи поділяються на активні токсики і пасивні токсики. До активних токсичних осіб відносяться агресори. Вони агресивні, беруть напором, наглістю, збудливі, іронічні, інтригани, знущателі, вибухові, імпульсивні, гнівливі, неочікувані, всезнайки, надмірні, з дуже завищеною самооцінкою, позицією спілкування зверху, максималісти, йдуть до кінця і напролом, і темні конячки, скритні, тримають все в собі, але потім виявляється, як кажуть, сюрприз. Пасивні токсики – це скаржники, мовчуни, зверхпіддатливі, песимісти, нерішучі, невинні брехуни, хибні альтруїсти. Ще одна класифікація у вас перед очима. Тут токсичних осіб класифікуються на наступні типи. Вони впевнені, що завжди мають рацію. Така людина чує тільки себе, вона буде перебивати, затикати вам рот, переходити на особистості, якщо з чимось не згодна. Далі. Вони забирають ваш час, від них не відв'яжешся, їм терміново потрібно поговорити і їм плювати, чим ви там зараз зайняті. У них завжди все погано. Така людина завжди незадоволена, ниє або жартує з образливим підтекстом.
Плітки і брехня – вірна ознака токсичності. Пліткує і переказує те, що хтось про когось сказав поганого. Ці люди постійно критикують тебе. Вони фахівці з непрошених порад і пасивно-агресивних нападів, наїздів. Вони більше говорять, ніж слухають. Діалог в таких розмовах не потрібен. Ти слухач і зайві вуха. Вони говорять не зупиняючись і перебивають на кожному слові. Далі. Вони нечемні з чужими людьми, з чужаками так званими. Ввічливі з людьми свого кола, але грубіяні тим, хто нібито нижче за статусом і не з їх компанії. У них не вистачає співпереживання, емпатії. Вони не співчувають, не співпереживають, бо не вміють ставити себе на місце іншої людини. Вони вдають із себе жертв. Така людина весь час і в усьому звинувачує інших людей або обставини, ніколи не бере на себе відповідальність. А зараз я відкрию вам страшну таємницю, що ми всі іноді вибираємо токсичну модель поведінки. Це може бути автоматична реакція на зовнішні впливи. Наприклад, я такий або така є, люби мене таким, який я є, я по-іншому не можу, тощо. Хочу підкреслити, що періодичні прояви такої поведінки не роблять вас токсичною людиною в цілому. Це просто така модель поведінки, яку можна прийняти і змінити на більш функціональну, якщо це відбувається нечасто. Отже, пропоную вам пройти короткий тест на токсичність, який дозволить усвідомити певні ознаки токсичної поведінки і змінити їх. За кожну відповідь «так» зараховуйте собі 1 бал. Поїхали. Перше, в моєму оточенні здебільшого добрі люди, які мені подобаються. Друге, я не засуджую людей за їхні вчинки і дуже рідко критикую. Третє, я рідко звертаю увагу на негатив навколо, воліючи зосередитися на позитивних моментах. Четверте, я не вважаю себе вправі оцінювати зовнішність, інтелект чи манеру поведінки інших людей. П'яте, я зазвичай приймаю почуття близьких людей, навіть якщо для мене ці почуття важкі чи нестерпні. Шосте, якщо подруга чи друг скаже мені, що розчулилася або розлучилася з молодим чоловіком, я підтримую її і не говоритиму, було б через кого плакати. Сьоме, коли в мене щось не виходить, я вважаю, що це моя відповідальність, а не злісні підступи оточуючих людей. Восьме, я рідко шукаю винних у будь-якій ситуації, воліючи зосередитися на способах вирішення проблеми. Дев'яте, я періодично тішуся, а періодично сумую і вважаю це нормальним. Десяте, я не часто відчуваю злість по відношенню до близьких людей. 11. Я намагаюся не брехати, а якщо все-таки доведеться, роблю це так, щоб не нашкодити іншим. 12. Коли мої плани руйнуються, я даю собі можливість засмутитися через це, після чого просто живу далі. 13. Під час сварки я висловлюю свою думку, але при цьому вислуховую і думку опонента. 14. Я не караю близьких людей ігнором і вважаю це поганим способом вираження емоцій. 15. Я легко можу вибачитися, якщо розумію, що завдав або завдала комусь біль. 16. Тотальний контроль іншої людини – це не про мене. Якщо моя близька людина хоче провести час без мене, мене це не зруйнує. 17. На мій погляд, у любовних чи будь-яких інших відносинах не повинно бути головних. Обидва партнери мають рівні права. 18. Я нікого не звинувачую у своїх проблемах, волію брати відповідальність за них на себе. 19. Король чи королева драми – це не про мене. 20.
Я не люблю пліткувати чи плести інтриги, віддаю перевагу прямій комунікації. І 21. Моя думка не завжди найправильніша. Як ви вже здогадалися, якщо ви набрали більше балів, то токсичності у вас менше. Всі ми живі люди і часом виявляємо токсичну поведінку. Головне, щоб це не переходило до системи та не шкодило нам чи нашим близьким. А тепер рекомендації, як спілкуватися з токсичними особами. По-перше, контролювати негативні емоції, які викликають ці особи. Далі, задаватися питанням, чи потрібен вам взагалі цей контакт з цією людиною. Третє. Вияснити причину їх важкості, їх токсичності в спілкуванні. Далі, з активними токсиками проявляти силу, спокій, впевненість, стриманість, витримку, готовність до бою і протиставлення такого ж самого, як вчиняють вони. Використовувати гумор. З пасивними токсиками проявляти терпіння і гнучкість, проявляти розуміння, заряджати його потрібними, протилежними емоціями від тих, які відчуває він. Будьте терпеливі та розмовляйте коректно. Дайте можливість токсичній людині завершити свій монолог і тільки тоді спокійно спробуйте повернути розмову в потрібне вам русло. Не потрапляйте в пастку загострення конфлікту і не намагайтеся довести помилковість токсичної поведінки. Для людини, якій притаманна токсичність, конфлікт – це найперший спосіб самоствердження. Не переходьте на особисті образи, намагайтеся конкретизувати діалог і оперуйте лише фактами. Будьте спокійними і не ведіться на провокації. Розпізнавайте токсиків і фіксуйте їх напади. Нейтралізуйте висловлювання токсичної особи. І ще трошки рекомендацій. Тримайте емоційну дистанцію, здавайтеся байдужими, вибирайте нейтральну лінію поведінки, не підтримуйте зоровий контакт, дивіться у вікно чи де-інде, позіхайте, час від часу кивайте головою. Не сперечайтеся. Токсичні люди – майстри в розпалюванні сварок та скандалів. Не ведіться, намагайтеся контролювати свої емоції. Змінюйте тактику. Якщо на вас чекає важка розмова з токсичною особою, то заздалегідь продумайте, про що та як будете говорити. Візьміть ініціативу на себе, будьте головним в бесіді, ставте багато запитань, повертайте людину в реальність, розповідайте щось своє. Нейтралізуйте токсика. Коли ви довго вислуховуєте скарги токсичної особи, то спробуйте поставити їй просте запитання. Як та коли ти збираєшся розв'язати цю проблему? Головна мета скаржника – скаржитися, а не розв'язувати проблеми. Вмійте відстоювати свої кордони. Усі токсичні люди чудово знають, на які больові точки потрібно натиснути, щоб досягти бажаного. Ви повинні дати їм зрозуміти, що з вами це не пройде і не спрацює. По-перше, фільтруйте, кому і що розповідаєте про себе. Чим менше про ваші таємниці чи слабкі місця будуть знати токсичні люди, тим менше у них шансів вас використовувати. По-друге, встановлюйте часові межі на спілкування, попередьте токсика, що маєте на зустріч, наприклад, 30 хвилин. По-третє, не приймайте думку, що образи чи моральний тиск – це норма. Не мовчіть про це, відкрито говоріть, що вас така взаємодія не влаштовує. Мінімізуйте спілкування. Якщо хочете зберегти психічне здоров'я, то завжди робіть вибір на свою користь.
не виходить повністю відмовитися від контактів з людини, то хоча б зведіть до мінімуму всі зустрічі та розмови. З колегами чи керівництвом розв'язуйте робочі питання за принципом нічого особистого, лише робота. Не беріть близько до серця. Не звертайте уваги на образливі слова токсичної особи. Інколи вона сама не розуміє, про що говорить. Такі вислови чи скарги важко ігнорувати. Ще складніше подолати емоції і не видати негативну реакцію. Та це не ваша проблема. Ви не повинні вибачатися, перейматися або щось пояснювати. На цьому все. Дякую за увагу. Зберігайте спокій. На все добре.